Звільнити військовополонених, що захищали Маріуполь та Азовсталь. Із такими вимогами сьогодні на Майдан Героїв вийшли більше сотні людей. Родичі полонених зробили інсталяцію, що ілюструє криваві події у колонії Оленівки. Також містяни тримають плакати у руках із написами «Росія – країна-терорист». «Врятуйте наших захисників! Маріуполь вільний! Повертайтеся живими!» Всі бачили ці ліжка панцирні, всі бачили обвуглені тіла, які лежали поруч на ліжках, які були розкидані по всьому бараку. Всі бачили бинти, на які також звернули увагу, які були розкидані просто по всій території. 29 числа усі родини захисників Азовсталі прокинулися, і їхній день став ще чорнішим. Одна із наших тез, ті, які ми сьогодні хочемо виголосити, що ми, по-перше, ми вимагаємо негайного повернення наших рідних на українську землю, усіх оборонців Маріуполя і усіх, хто військовополонені за 8 років війни. Війна не почалась 5 місяців тому, війна почалась 8 років тому. Тому ми вимагаємо повернення усіх. Якщо це неможливо зробити на підконтрольну Україні територію, то ми не проти були б екстракції. Наші бойці, вони виходили під Женевську конвенцію, вони виходили з гарантом безпеки, з гарантом життя. Ми зараз бачимо з 29 числа, що відбувся теракт. Наші рідні їх просто казнили, жорстоким образом казнили. Мы близкие, мы не знаем ничего, нас никто не информирует. Мы, ну, действительно, просто очень больно не знать, родной человек твой хотя бы жив или нет. Как остання надія на то, що я обніму його, надіну на нього цю футболку і нікуди, нікуди в житті більше не відпущу.